Літопис російсько-української війни в Ужгородському драмтеатрі відкрили фотовиставку військового кореспондента Сергія Ваганова. Представили 36 робіт, зроблених за 4 роки. Стільки фотограф працював в гарячих точках. Автор показує, як живуть на фронті наші захисники. Боротьба, повсякденний побут наших захисників, так як вони воюють, як вони навчаються, як вони живуть, бачите тут. Є фотографія військового, котрий в руках тримає фотографію своїх діток, діточок. Кожна зустріч з військовими на фронті дуже світла та емоційна, розповідає Сергій Ваганов. Ти приїжджаєш на фронт, фотографуєш, спілкуєшся з ними і уїжджаєш в мирний Маріуполь. А вони протягом 8 років боронили наш кордон. Всі вони для мене герої, всі вони рідні люди. Роботи фотокореспондента не просто показують життя українських воїнів, а й закарбовують їхню боротьбу та незламність в історію, роблячи їх подвиг вічним. Дана фотовиставка – це таке мистецтво, яке відзеркалює сьогодення, тому що це те життя, в якому живе в першу чергу Схід і Південь. Накладено це все на от такі мистецькі твори, які фотограф реалізував у своїх фотографіях. І це дуже важливо, тому що це залишиться для наступних поколінь, які будуть пам'ятати, які були непрості часи для України, для становлення нашої нації, нашої незалежності. Артем та Євгенія розглядають фотографії. Вони бачили війну власними очима, приїхали з Донецьку. Фотографії відвідувачів вразили. Впечатляюще. Ми вже, звісно, що ми війну бачимо з Донецька. Войну мы видели, но не в таких ракурсах, как Сергей. Вот, он ее видел более, скажем так, эмоционально, более адреналиново. Цепляет. Я давно стежу за творчеством Сергія Ваганова, тому це він мене запросив на цю виставку і мені подобається. Я раніше бачив це на його сторінці в Фейсбуці, але зараз масштабно, дуже подобається. Відвідати фотовиставку Сергія Ваганова можна на 2-му поверсі Закарпатського обласного муздрамтеатру.